підбиваємо підсумки подій п'ятниці. З вами Катерина Лук'янець. Далі у випуску про таке. Викрадали автівки по всій Україні. У Запоріжжі викрали злочинну групу. Найстаршому з підозрюваних 68 років. Подробиці – далі. На 12-й поверх – пішки. Через борг сусідів мешканцям одного з будинків у Вознесенівському районі вимкнули ліфт. Подробиці у сюжеті. Вічна пам'ять. У Запоріжжі відкрили меморіальну дошку на честь Петра Ваната. Працювали по всій Україні. У Запоріжжі викрили групу з 4 осіб, яких підозрюють в угоні авто у різних регіонах країни. За даними правоохоронців, організатор групи – раніше судимий запоріжець. Його затримали 2 дні тому. Тепер у комунарському райсуді чоловікові обрали запобіжний захід. На засіданні була присутня і наша знімальна група. Подробиці дивіться далі. Біля комунарівського райвідділку поліції Євген оглядає своє авто. Іномарка опечатана і на фальшивих номерах. Сам чоловік розповідає, що вже і не сподівався знову побачити свою автівку. Її викрали ще всередині січня. Каже, залишив «Хюндай» біля під'їзду. А коли за кілька хвилин повернувся, машини вже не було. Хотів поїхати ще на ній, так що залишив на півчасика машинку. І це спальний район. 4-й южный микрорайон на Песках. Был шок сразу, честно вам говорю. Ну, как бы я машину приобрел недавно, в 18-м году, перед Новым годом. И тут такое дело. «Хюндай» та «Мерседес», який перебував у розшуку у Київській області, правоохоронці виявили під час обшуку після затримання чоловіка, якого підозрюють в угоні авто. У злочинах йому нібито допомагали 3 спільників. Працювали протягом 2 років по всій Україні. Машини відкривали за допомогою набору відмичок та спеціальних пристроїв, які відмикають сигналізацію. Наразі цей зловмисник та інші особи перевіряються на інші злочини, на ці злочини та інші злочини в межах території України, тобто і в інших регіонах. Також у зловмисника в рамках обшуку вилучені відмички, автомобілі, які знаходилися в розшуку. Окрім цього, вилучені документи на інші автомобілі, які зараз також перевіряються на угон. Зараз організатор групи перебуває в СІЗО. У комунарському райсуді йому мають обрати запобіжний захід. Доки чекаємо на рішення суду, спілкуємось із ще однією постраждалою. Авто у Тетяни викрали в минулому році. Зникли «Міцубіші» із фальшивими номерами знайшли вже у Дніпрі. 2 года назад у меня сначала влезли в квартиру, где ничего не забрали, а похитили 2 комплект ключей, а через сутки угнали мой автомобиль, в который сейчас вот находится. Я его спустя 1/2 с помощью милиции мы его разыскали, забрали. Забирали мы машину мою в Днепропетровске, машина была уже переваренная, изменены ВИН-коды. За 2 години суддя ухвалює рішення. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 60 діб, але й з правом внесення застави. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утримання в державній установі «Запорізький слідчий ізолятор» строком на 60 діб, взявши його під варту в залі суду. Мають право будь-який момент нести заставу в розмірі 153 680 гривень. Адвокати затриманого, як і сам чоловік, коментарів поки не дають. Досудове слідство у цій справі триває. Поліція з'ясовує всі епізоди, до яких, імовірно, причетні підозрювані. Чоловіка може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Катерина Ганжай, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Життя у пастці. Мешканці 2 під'їздів однієї з багатоповерхівок по вулиці Гвардійській, 144, вже декілька днів живуть без ліфту. Люди б'ють на сполох, адже переважна більшість жителів – це родини з малюками. А ще пенсіонери, яким складно спуститись з 12-го поверху самостійно. Про те, чому будинок залишився без ліфту, розповість Євгенія Вертій. Вот у нас уже с понедельника не работает лифт, и один, и второй на том крыле, и мы ходим пешком. Оксана Конюшина живе на 12-му поверсі. У жінки 2 маленьких дітей, то щодня вона виходить з ними на прогулянки. Але з 4 лютого спуститись з дитячим візочком та 2 малими дітьми для жінки стало проблематично, бо ліфт у будинку вимкнули за борги інших мешканців. Мне просто обидно за то, что я все плачу, у меня нет долгов, но из-за того, что так наказывают неплательщиков, которые не платят за содержание дома, наказывают, получается, нас 70 с чем-то квартир платят, я посчитала, 33 квартиры не платят.
То есть почему мы должны ходить пешком? Страждають від такої ситуації і літні люди. Я і так хожу, еле хожу, а без ліфта ж я не можу навіть. З колясками по ступеньках я навіть не можу ходити. Піднімати ноги не можу. Як ми з'ясували, ліфт не працює через те, що «Запоріжжяобленерго» вимкнуло електрику. Адже керуюча компанія має перед енергетиками борги по цьому будинку. Згідно з вимогами чинного законодавства, ПАТ «Запоріжжяобленерго» обмежило енергопостачання КП «Запоріжжяремсервіс», внаслідок чого припинилося забезпечення електроенергією ліфтів будинку за адресою бульвар Гвардійський, 144. У керуючій компанії «Запоріжжяремсервіс» на камеру нам пояснили, борг утворився через те, що багатоповерхівці, 30% мешканців не сплачують за утримання будинку. Самі ж боржники мають з цього приводу власну думку. Сам вопрос в деньгах – это идет оплата за услуги. Услуги, которые должны быть оказаны. Постановка вопроса в их отношениях к жильцам – вы должны платить. Наразі заборгованість будинку за обслуговування становить понад 70 тисяч гривень. Для того, аби ліфт знову запрацював, мешканці повинні сплатити борг керуючої компанії, яка потім спрямує кошти до «Обленерго». Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал «Зет». У Запоріжжі триває реконструкція систем зовнішнього освітлення. Зараз комунальники працюють у Шевченківському районі по вулиці 8 березня. Там замінюють старі дроти електромереж на нові LED-світильники. Загалом електрики мають оновити близько 2 кілометрів старих мереж. На підприємстві зазначають, нові лампи є більш економними, а ще мають високу світловіддачу. До того ж, старі світильники давно потребували заміни. Освещение это выполнено уже больше 30 лет назад, оно уже пришло в негодность. Голые провода, они нам создают очень много проблем. Кроме того, что они новые, они еще экономные. Те были у нас 180 ватт потребления, а эти 120. Понад 500 викликів та 700 врятованих людей за місяць. Запорізькі рятувальники підбили підсумки роботи за січень. Кажуть, найчастіше виїжджали на гасіння пожеж, котрих протягом місяця сталося близько 200. На вогні надзвичайники врятували 12 осіб. Окрім цього, за допомогою техніки ДСНС визволяли транспорт із снігових заметів. З 4 по 16 січня підрозділ головного управління вилучили зі снігових заметів 334 транспортних засобів, 54 вантажівки, 7 карет швидкої допомоги, 11 пасажирських автобусів. Всього з початку зими зі снігових заметів бійці ДСНС врятували 745 осіб та 28 дітей. Клуби диму, що валять з-під ніг. Зранку таку картину спостерігали мешканці Хортицького району на вулиці Героїв 93-ї бригади. На місце викликали рятувальників. Як виявилось, загорілось сміття у теплотрасі. Чадний газ від вогню розповсюдився по вентиляційним каналам прилеглих будинків та школи, внаслідок чого 700 дітей школи номер 9 довелося евакуювати. Під час інциденту ніхто не постраждав, причини пожежі встановлюються. Загрози життю дітей немає, ніхто не отримав отруєння чадним газом, тому що одразу вчителі їх вивели, відкрили всі вікна для того, щоб провітрити приміщення. І цей час, поки провітрювалось приміщення, діти перебували в сусідній школі, аби не отримати переохолодження, щоб не знаходитись на вулиці. Тому ніякої пожежі в школі не було. Коротко про інші події в регіоні – далі у нашому дайджесті. Картопляні чіпси з присмаком ліків. В аеропорту працівники митниці затримали пасажира, який перевозив у пачках з-під чіпсів стероїди. Під час обшуку виявили 1500 таблеток. Свій багаж пасажир не задекларував, а за законом перевезення таких пакунків обмежено. Митники вилучили медпрепарат, а чоловіка затримали. На вулиці Іванова зіштовхнулись два легковики. Водій автомобіля ЗАЗ намагався обігнати авто, яке їхало поряд. Обидві машини отримали механічні пошкодження. На винуватця патрульні склали протокол. Пістолет, гранати та набої різного калібру. Такий арсенал боєприпасів знайшли поліцейські у квартирі чоловіка, який проживає у Вознесенівському районі. А ще виявили у нього магнітні ключі та відмички і 23 старовинні монети. Усе вилучене направлено на експертизу. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Також чоловіка підозрюють у крадіжках.
Евакуація учнів школи номер 9 та затримання ватажка банди автокрадіїв. Такою була перша половина нашого випуску. Далі більше. Почути світ навколо. Юним запоріжцям з вадами слуху вручили слухові апарати. Я дуже вражена цією акцією, її масштабністю, добротою. Вічна пам'ять. У Запоріжжі відкрили меморіальну дошку на честь Петра Ваната. Портрет – це фотокартка душі людини. Особливості роботи портретистів розкажуть наші журналісти. Портрет, ну, такий самий вдалий, він мені самий дорожчий. Чисте довкілля, енергоефективність та розвиток підприємництва. Все це закладено в основу програми стратегії розвитку міста. Вона передбачає більше 70 проєктів. В мерії обговорили основні напрямки роботи з реалізації програми. Зокрема, звернули увагу на розвиток соціального бізнесу. Завдяки впровадженню проєктів учасники ООС отримали можливість пройти реабілітацію і відкрити власну справу. Тепер хочуть зробити ставку на розвиток стартапів та жіночого бізнесу. И мы хотим еще новое направление сделать, более широкую площадку для развития стартапов в плане социального развития. Это инклюзивного, это те инвалиды, которые сегодня хотят заниматься бизнесом. У нас это достаточно серьезное направление. И женский бизнес вот, в рамках того проекта, который Проміс сделает. Вот по этим направлениям будем работать. Як витратити 22 мільйони гривень за 3 роки? Відповідь на це знають у Великобілозерському районі. За кошти, які були виділені з державного та місцевих бюджетів, обладнали міні-футбольне поле для першої школи. Його вартість майже 1,5 мільйона гривень. А ще тут з'явився спортивний майданчик. На це спрямували близько 700 тисяч гривень. Тепер у районі запланували реалізувати ще 13 соціально важливих проєктів. Вони стосуються медичної та освітньої галузі. Значну увагу приділять і ремонту доріг. У минулому році нам передали 5,5 тисяч доріг місцевих з відповідним фінансуванням. В минулому році було 480 мільйонів, в цьому році почти 600, чому у вас збільшена сума в 3 рази. То тешні дороги, тешки територіальні, нам повинні передавати Кабмін з відповідним фінансуванням. Рішення цього поки немає. 29 дітей з вадами слуху, які перебувають на обліку в обласній дитячій лікарні, отримали слухові апарати. Гроші на життєво необхідні пристрої допомогли знайти волонтери. Протягом місяця вони збирали кошти в рамках благодійної акції «Серце до серця». Спільними зусиллями вдалося накопичити понад 200 тисяч гривень. На виручені кошти придбали надсучасні апарати. Вони дозволяють дітям з вадами слуху швидко пристосуватися до навколишніх звуків. Я одна з дітей, яким подавали слухові апарати. І я дуже вражена цією акцією, її масштабністю, добротою, добродушністю волонтерів. Завдяки цьому я зможу слухати більше звуків. В Запорізькій області ми її проводимо на протяжении останніх 6 років. І наш результат із року в рік все більше і більше. Кожен рік в акції вибирається определена тема. Тобто в минулому році це були проблеми нарушення слуху. Вічна пам'ять. У Запоріжжі відкрили меморіальну дошку почесному громадянину міста Петру Ванату. Її встановили на стіні будинку на вулиці Тбіліській, де жив Петро Михайлович. Подробиці в сюжеті Анни Крамаренко. Ось цьому будинку з 1974 по 2009 роки жив Петро Михайлович Ванат. Завдяки спільним зусиллям родини, друзів і колег тепер на розі п'ятиповерхівки встановили меморіальну дошку. Віддати данину пам'яті на захід прийшли всі, хто знав Петра Михайловича. Син Максим згадує, батько дуже любив життя, а ще намагався зробити світ кращим. Є люди, друзі, які підтримують, які завжди рядом, і ми совместними, так сказати, усиллями создали вот этот барельеф, эту памятную меморіальну доску на домі, де він прожив і проработало там більше 30 років. Петро Ванат майже 20 років очолював обласний союз промисловців і підприємців «Потенціал». Був нардепом, мав звання почесного громадянина Запоріжжя. Всі, хто знав його, кажуть, він не боявся труднощів, а долав їх. Він був чоловік з великої букви.
потому что он действительно любил окружение, он понимал людей, он слышал их боль, он всегда откликался и всегда понимал всех. И никогда не уходил от трудностей и всегда был на передовых позициях жизни. Нашему місту дуже пощастило, що Петро Михайлович тут жив та працював. Причому робив це щиро до кожного, з ким він співпрацював, з ким він спілкувався. І багато справ, які були зроблені в місті Запоріжжі і для всієї країни, це найкраща пам'ять та спогад про нього. Також у Запоріжжі презентували книгу про Петра Ваната «Моя доля». Це автобіографічний нарис про життя та діяльність політика і громадського діяча. В спогадах автор розповідає про своє дитинство та життя. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, Сергій Регеда, телеканал ЗЕТ. У краєзнавчому музеї представили 18-й номер музейного вісника. Це видання, на сторінках якого порушується питання археології, історії України та краєзнавства, автори матеріалів, працівники музею та викладачі місцевих вишів. На презентації збірки вони розповіли про свої роботи. Андрій Шевцов публікується у віснику вже 6 років. Цього разу представив картини серії «Козак Мамай» або «Козак Бандурист». Таких картин наразі збереглося в Україні близько 100 екземплярів. У Запорізькому музеї їх 2. Ці картини є унікальними, на них є свої унікальні написи. Вони представляють собою таке традиційне українське образотворче мистецтво. Це збірка, яка є унікальною сьогодні в Україні, бо за 18 років не було жодного простою, не було жодного року, коли б ми не виходили. Талант передати внутрішній світ людини, так кажуть про художників-портретистів. Свої роботи у цьому жанрі представили і запорізькі митці. Це портрети, написані у різних техніках. Чи важко зображати людей та що у роботі портретиста найважливіше, дізнавалась Марина Клюєва. Зі стін виставкової зали обласної спілки художників України на відвідувачів дивляться сотні очей. Тут свої роботи презентують запорізькі портретисти. В експозиції портрети їхніх рідних, дітей та просто пересічних запоріжців. Усі автори є представниками місцевої студії рисунку, яка діє 3 роки. На виставці представлені роботи, переважно це якраз роботи, які зроблені під час роботи студії. Крім цього, ми запросили до участі художників, які фахівці високого рівня в жанрі портрету. Під час відкриття виставки художники кажуть, найчастіше знаходять героїв для своїх картин серед незнайомих людей. Але були такі випадки, коли після завершення роботи автор і модель ставали друзями. Саме так сталося і в митця Олександра Жолудя, розповідає, потоваришував із військовим ветераном АТО Геннадієм Харченко, саме коли писав його портрет. Ми з ним поспілкувалися, познайомилися, стали друзями, і через то я вважаю той портрет такий самий вдалий, він мені самий дорожчий. Тому що я завдяки цьому, що я працював над портретом, з ним познайомився, і далі це переросло в нашу дружбу. Портрети найближчої людини представила на виставці і художниця Віра Устянська. Каже, її роботи мають і філософський сенс. И хотелось показать, что действительно время – это один из самых наших ресурсов, которые нужно беречь, и особенно пытаться провести это время со своей семьей. И именно поэтому я сейчас на этой выставке выставляю портреты своей дочки, потому что это единственный способ мне заниматься живописью и побыть со своей семьей. Художники кажуть, складність у написанні портретів полягає в тому, що потрібно не просто передати зовнішність свого героя, а ще й побачити його душу. Бо тільки тоді можна сказати, що картина має схожість із певною живою людиною. Марина Клюєва, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ. На цьому у мене все. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. На цьому я з вами ж прощаюсь. До нових зустрічей на телеканалі ЗЕТ.
Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю вас. У чемпіонаті України з гандболу зіграно 21-й тур. Запорізький ЗТР на виїзді зустрічався з дебютантом Суперліги гандбольним клубом «Одеса». Питань щодо переможця не виникало з самого початку матчу. ЗТР одразу створив 5-очковий відрив. 4 м'ячі закинув лівий на півсередній Максим Карамишев. Ще один на рахунку Андрія Акіменка. Згодом одеситам вдалося наблизитися на 3 пункти, але більшого суперника не дозволив. Гості перебудували свої тактичні порядки і рахунок знову почав зростати. На перерву команди пішли за 10-очкової переваги ЗТР – 21-11. В другому таймі залишалося тільки закріпити досягнути, що і зробила команда Віталія Ната. 33-20 – перемога запорізького клубу. Цим ЗТР знову зрівнявся за очками з лідером «Мотором». В Сумах стартував чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих. Перший день змагань не приніс до скарбнички запорізької команди жодної медалі. Лише один наш земляк зміг дістатися фіналу у своїй дисципліні. Роман Кравцов посів 6-е місце в бігу на 60 метрів. В цій же дисципліні запоріжанка Інга Наникіна пробилася до півфіналу, але на цій стадії посіла 3-е місце у своєму забігові. Її результат 7,87 секунди не дозволив вихованці подружжя Руриків кваліфікуватися до фіналу. Решта запоріжців зупинилася на попередніх стадіях. Чемпіонат України завершиться у суботу. У Запоріжжі відбулись студентські змагання з настільного тенісу серед дівчат. Ігри проходили в спортзалі професійного торгово-кулінарного ліцею. На поєдинки з'їхались 9 команд, які було розділено на 2 зони. Про учасників, їхні цілі та хто став переможцем, знають наші журналісти. Рівень підготовки всіх учасниць студентських змагань із настільного тенісу приблизно однаковий. У цьому певні як організатори турніру, так і самі дівчата. Наприклад, Юлія Цапук, яка навчається в 41-му ліцеї. Свою першу суперницю оцінила як гідну конкурентку. Каже, підсумок зустрічі міг завершитись на будь-чию користь. І якоюсь мірою все вирішила фортуна. Та на радість Юлії в цьому протистоянні доля посміхнулася саме їй. Готовились очень долго к этому. Спасибо, конечно, тренеру. Если бы не он, конечно, бы проиграли бы. Отрабатываю тактики, советы давал, как подавать, что делать, как принимать. Непередбачуваність кожного матчу підкреслив також і головний суддя змагань Юрій Пилипчук. Фавориты навсегда были и остаются. Это команда ліцею стилі і моди, 36-е. А остальные команды более-менее равны по технике, по выполнению. Поэтому трудно сказать, это теннис для девушек, а девушки – это состояние души и эмоций. Поэтому как закончится, очень трудно сказать. Ганна Лихолад представляє згадане Юрієм Пилипчуком училище моди та стилю. Своїми поєдинками Ганна вкотре нагадала, що її команда налаштована винятково на золоті медалі. Поскольку у нас идет учеба, работа и с тренировками совмещать это не каждый день получалось, мы тренировались через день. В команде у нас все дружные, поэтому работали над тактикой. Організатори поєдинків кажуть, де б і на кого людина не навчалась, їй важливо бути здоровою. Тож основна мета турніру – підтримка загального тонусу дівчат. І це актуально для представниць всіх професій, яких на змаганнях була величезна кількість. И лаборанты химического анализа, есть, естественно, повара-кондитеры, есть операторы почтовой связи, представители 5-го училища, это так называемый речной транспорт. Здесь у нас в основном, опять же, повара, но судовые, бортпроводницы, официанты судовые. Ну и 6-е училище, это училище смешанной подготовки. Там есть и художественное направление, то есть готовят живописцев, есть економічне направлення і строїтельне направлення. За підсумками змагань, перше місце традиційно за вищим училищем моди та стилю номер 36. Другі – моторобудівники 20-го училища. Замкнули трійку лідерів представники індустріально-політехнічного училища номер 20. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. Вихідні будуть насиченими на спортивні події. У суботу матч національної першості з волейболу зіграє запорізька «Орбіта». На майданчику спорткомплексу ЗНУ команда Володимира Бузаєва прийматиме лідера «Хімік» з Южного. Початок матчу о 12-й. О 15-й в басейні «Байкал» стартує відкритий чемпіонат Запоріжжя з плавання. У неділю матч групового турніру Ліги європейських чемпіонів проведуть гандболісти запорізького «Мотора». Суперник – чемпіон німецької бундесліги Фленсбург. Команди вийдуть на майдан
майданчик Палацу спорту «Юність» о 18:00. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Вдалих вам вихідних.